Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Рекордна кількість одужавших. Минулої доби 16 тисяч українців подолали коронавірус. Верховна Рада скасувала рішення Конституційного суду щодо НАЗК та повернула покарання за брехню в деклараціях чиновників і політиків. У Дніпрі продовжує працювати резиденція Святого Миколая. До пакування подарунків долучився і телеканал «Відкритий». У Дніпрі запрацював пункт обігріву. У ньому містяни зможуть сховатися від негоди, а без хатинки переночувати. І тепер про це та інше більш детально. Рекордна кількість одужавших – 1466 мешканців Дніпропетровщини – подолали коронавірус. Натомість у лабораторіях області підтвердили 426 нових випадків COVID-19. За кількістю хворих незмінно лідирує Дніпро – 202 нові випадки. Далі Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград та Новомосковськ. Загалом по всій Україні кількість хворих зросла на більше ніж 8 тисяч осіб. Натомість одужало понад 16 тисяч. Це рекорд за увесь час пандемії. Максим Степанов зазначив, у МОЗ розглядають можливість вакцинації українців державним коштом. Ми вважаємо, що в першу чергу треба проводити вакцинацію наших медичних працівників, які сьогодні є таким живим щитом між нами і коронавірусною хворобою. Окрім того, в першу чергу треба вакцинувати, ми плануємо вакцинувати наших бійців, які знаходяться в зоні АОС. Це люди, які захищають нашу країну на сході. На Дніпропетровщині збільшили кількість ліжок для лікування пацієнтів з COVID-19. За даними Дніпропетровської облдержадміністрації, нові госпітальні бази у Кривому Розі. Це 8-ма, 10-та та 17-та міські лікарні. Відтак у регіоні майже 5 тисяч ліжок для хворих на коронавірус у 29 медзакладах. Нині в області такі місця заповнені на 42%. Аеропорт будуватимуть цієї п'ятниці у Дніпрі, визначаться з генпідрядником, що зводитиме злітно-посадкову смугу. Претендентів на будівництво п'ятеро. Їх допустили до аукціону. Загалом же свої послуги пропонували 10 компаній. На нову злітно-посадкову смугу аеропорту у Дніпра планують витратити понад 5,5 мільярдів гривень. Будують її державним коштом, термінали – коштом харківського інвестора. Шкільні автобуси стануть обов'язковими. З 1 січня всі заклади середньої освіти зобов'яжуть забезпечити підвіз школярів на заняття і назад. Особливо це стосується шкіл у сільській місцевості. Ця вимога – одна з новацій у санітарному регламенті України. Їх розробило Міністерство охорони здоров'я. Крім того, у закладах офіційно дозволили Wi-Fi-роутери і зобов'язали вчителів пересаджувати школярів кожні півроку. Заборонили і продаж снеків у шкільних їдальнях. Раніше у нас діти добирались до навчального закладу, хто ж як, хто на маршруті, хто ще як. А тут прописано вже в нормативному документі. Діти, які живуть на відстані більше 2 кілометрів, їх підвезення забезпечити. Зігрітися, випити чаю та відпочити. У Дніпрі запрацював пункт обігріву. Містяни можуть там сховатися від негоди, а без хатинки навіть переночувати. Як працює центр? Далі в сюжеті. У Дніпрі в міському центрі соціальної допомоги за адресу Лоцманська, 22А, запрацював пункт обігріву. Тут безхатинки можуть знайти прихисток від морозів, поїсти, переночувати та за потребу отримати новий одяг. Микола перебуває в пункті вже з тиждень. Небайдужі люди побачили чоловіка та повідомили до центру. Соцпрацівники кажуть, раніше він мешкав в собачій буді. Ніякої інформації о ньому немає. Просто люди побачили, що холодно, що він вилазить з цієї будки. Плохо ходячий, взагалі не говорящий. Нині чоловіку допомагають з оформленням документів. Працівники центру кажуть, у пункті обігріву приймають не лише безхатинків, а й містян, що ховаються від холоду. Тут можуть розміститися зо 2 десятки людей. Для пункту обігріву є місця достатньо, щоб можна було прийти не тільки тим, яких ми на вулицях знаходимо людей, а й ті, які просто узнали про нас. І прийшли погрітися. К нам приходять жінки, мужчини,
у которых просто дома нет отопления. Погреться, выпить чая. Раніше пункт обігріву працював лише коли стовпчики термометрів сягали мінус 10. Однак цьогоріч його відкрили раніше. Социальный патруль, где мы ездим по городу каждую неделю и оповещаем людей, оповещаем бездомных о том, что можно получить здесь ночлег. У соццентрі кажуть, цей пункт працюватиме всю зиму. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі позашляховик збив велосипедиста. Сталося це на вулиці Образцова. Поблизу ринка водій двоколісного перетинав проїжджу частину на Червоний. У цей момент кермувальник Нісана їхав у бік Слобожанського проспекту. Власник позашляховика не встиг вчасно зреагувати та збив порушника. Побили і обстригли. У Кам'янському компанія молодих людей знущалася над 17-річним хлопцем і обстригла йому волосся. Знявши все на камеру, відео опублікували в соцмережі. Про це повідомляє прес-служба поліції області. Слідство встановило, це сталося на дні народження одного з хлопців. Зараз поліція встановила всіх учасників події. Двох хлопців затримали. Це місцеві жителі 17 і 20 років. Відкрито кримінальне провадження. Слідчі спільно з прокуратурою вирішують питання про запобіжні заходи для винуватців. 15 грудня за погодженням з місцевою прокуратурою юнакам повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу України. Катування вчинене групою осіб. На даний час вирішується питання про обрання і міри запобіжного заходу. Пожежа з потерпілими. У Павлограді горіла двокімнатна квартира в багатоповерхівці. У приміщенні під час займання перебувало двоє людей – чоловік 34 років та 38-річна жінка. Обом рятувальники допомогли покинути приміщення та передали до карети швидкої з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Їх доправили до Павлоградської міської лікарні номер 4. Пожежу ліквідували за 20 хвилин. Наразі причина займання встановлюється. Приборкували полум'я понад годину. Пожежу у гаражі на Караваєва у Дніпрі гасили два пожежні розрахунки. Всередині приміщення були банки з фарбами та розчинниками. Це і спричинило стрімке поширення вогню. 58-річний чоловік, який знаходився в гаражі, отримав опіки рук та обличчя. Його ушпиталили до другої лікарні. Потерпілий розповів, що працював і вімкнув обігрівач. Поруч з ним стояла ємність рідною, вона, ймовірно, і стала причиною займання. Згоріли домашні речі, дрова. Верховна Рада скасувала рішення Конституційного суду. Сьогодні на засіданні депутати відновили повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції, робота якого залишалася заблокованою через скандальне рішення Конституційного суду. За проголосували 300 народних обранців. Таким чином Рада повернула покарання за брехню в деклараціях чиновників та політиків. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону 4470. Прошу підтримати та проголосувати. За 300 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. У перший день 33 тисячі ФОПів подали заявки на отримання фінансової допомоги під час карантину. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Аби отримати компенсацію, 8 тисяч гривень ФОПи мають зареєструватися на порталі «Дія» та заповнити відповідну форму. Зробити це можна до 31 грудня. У Міністерстві кажуть, поспішати не варто, адже за минулу добу своєю активністю користувачі декілька разів ледь не положили сайт. Можу навести такі цифри, що у нас такі пікове навантаження є на момент виходу таких масових новин в СМІ, було десь 1000 заявників в одну секунду. Отже, послуга точно буде вам доступною, ви точно зможете її скористуватися, але там, якщо зараз ви, наприклад, заходите і там є певні там помилки або щось недоступне, є прохання, щоб ви там витримали певну паузу і згодом знову спробували скористуватися сервісом. Тим
Тим часом у столиці підприємці побилися з правоохоронцями. Зранку під час пленарного засідання Ради активісти вийшли на мітинг під стіни держустанови. Вони протестують через карантин та впровадження касових апаратів. Там вони намагалися встановити наметові містечка, однак правоохоронці не дозволили цього зробити. У результаті відбулись сутички. Люди застосували газові балончики. Майже 40 поліцейських отримали опіки очей. Одного з правоохоронців вдарили по голові, і він втратив свідомість. Є постраждалі із боку мітингуючих. Пишні й пахучі – це про ялинки. На них багате лісництво в Микільському на Дніпрі. Там спеціально вирощують сосну, кримську та звичайну. Незабаром це святкове дерево прикрасить наші домівки. Який шлях проходить ялинка, аби вбратися в новорічні шати? Далі Вікторія Вахрушина. 8 гектарів – найбільша плантація в Дніпропетровській області, де вирощують новорічні ялинки. Саме тут, у Микільському лісгоспі, зростають хвойні дерева. Проходять шлях від насіння до пишної красуні. Процес посадки взагалі починається із збіру насіння. Тобто із шишок вибивається насінина, проходить перевірку на клас якості після спеціальною організацією, яка займається цим. Рік вона знаходиться в шкільному відділенні, набирає необхідну висоту 10-15 см. Після цього висаджується на плантації новорічних ялинок, яку ви зараз бачите. На цій плантації два види дерев – сосна кримська та звичайна. Відрізняються вони лише голками. У кримської вони довші, ніж у звичайної. Дана сосонка називається сосна кримська. Ці ялинки зараз один рік, для того, щоб можна було її реалізовувати в подальшому, необхідно 3-4 роки, щоб вона досягла певної висоти і могла бути придатна для реалізації. Аби ялинка добре росла, потрібен ретельний догляд, кажуть у лісництві. Для цього на плантацію заганяють спецтехніку, яка підпушує дерева. Щорічно за сприятливих погодних умов ялинка зростає на 30-40 сантиметрів. Коли дерево сягає до 2 метрів, його готують до продажу. До новорічних свят за день можуть спилити до 400 дерев. Трудиться потрібно. Трудиться кожен день. Роблять пилками цілий день, з утра до вечора. Готовлять, потім відправляють на Дніпропетровськ, ну, там вже реалізується населення. Після спилу кожній ялинці присвоюють штрих-код. Ввівши номер збірки, можна перевірити легальність дерева на сайті ЛК «Укрфорест». Такі ялинкові розсадники у 10 лісгоспах Дніпропетровщини. Цьогоріч там виростили на продаж 3000 дерев. Уже навесні на ці місця висадять нові ялинки. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Біжи не один, а з братами меншими. У Дніпрі в День Святого Миколая пропонують здійснити благодійний забіг. Маршрут має бути від 2 кілометрів і обов'язково у формі серця. У такий незвичний спосіб благодійники хочуть допомогти Всеукраїнському фонду порятунку безпритульних собак. Автор ідеї каже, немає чіткої суми, яку необхідно внести для участі у благодійному забігу. Кожен учасник ініціативи жертвує кошти за можливостями і обов'язково має викласти фото в соцмережах з хештегом «Kind of Challenge». Тут нет такого, чтобы кто-то кого-то заставлял конкретно пожертвовать, да, то есть хочешь, можешь пожертвовать 50, 100, 200 гривен, а у меня на страничке есть ссылка на забег, вот, и пожертвование идет напрямую сразу же ребятам из Happy Pal, то есть это не там кому-то на карточку, не кому-то просто лично передаются деньги, то есть сразу передаются они ребятам, собираются. Подарунки тим, хто на них чекає. У Дніпрі у розпалі робота фабрики Святого Миколая. Там приймають іграшки, солодощі, сувеніри, канцелярію та книжки. 17 по 20 грудня сотня волонтерів розвезуть подарунки дітям із багатодітних, малозабезпечених сімей, родин атовців і просто тим, хто чекає на диво. До лав помічників Миколая приєдналася і знімальна група «Відкритого». Іграшки, солодощі, настільні ігри та канцелярія. Ось такі подарунки для дітлахів зібрала телевізійна родина «Відкритого». Зараз ми все це зберемо та відвеземо на фабрику Святого Миколая. Там гостинці спакують і відправлять малечі. З усім цим добром відправляємося до місця, де розподіляють подарунки. Дніпровська філія фабрики Святого Миколая на проспекті Дмитра Єверницького, 19А. Помічники казкового дідуся вже 11 рік поспіль збирають, фасують та доставляють гостинці дітям. До їх лав
долучилися і ми. Та перед початком – інструктаж. Коли береться пакетик, на ньому є ниточка. Ниточка – це ми пишемо номер маршрута і обозначаємо якусь ниточку, щоб маршрути не путались. Цвіт, допустим, якийсь, щоб легше було іскати. І коли ви берете вот пакет, ви читаєте «Софія, 11 років». Ви повинні в пакет положити три компонента – канцтовари, ігрушку і сладості. Наповнювати святковий гостинець – справа відповідальна і непроста. Адже потрібно спробувати вгадати вподобання дитини, спираючись лише на її вік та стать. Я готую подарунок хлопчику Назару, йому 3 роки. Зараз підберемо йому іграшку. Ось така, я думаю, підійде. Так, ще нам потрібні солодощі. Так як малечі не можна шоколаду, то з всього цього різноманіття я візьму ось таке тістечко та сік. До подарунку додаємо ще дитячу книжечку. І на згадку ще напишемо, що це від телеканалу «Відкритий». Подарунок готовий. Найближчим часом він дістанеться свого адресата. Волонтери для зручності визначили 64 маршрути за місцем проживання дітлахів. Кажуть, вже для 38 з них пакунки готові. Проте волонтерських рук все одно не вистачає. Не вистачає подарунків, не вистачає складових, які ми плануємо покласти в кожен пакет кожній дитині. Тому я маю велике прохання до всіх небайдужих. Хто чим має, хто має гроші грошима, хто має подарунки подарунками, хто має час, приходьте до нас і допомагайте. Цьогоріч подарунки від Святого Миколая отримують 2000 дітей Дніпра. Із родин учасників АТО, переселенців, малозабезпечених та багатодітних родин, а також малеча з інвалідністю. Волонтери збиратимуть презенти до 17 грудня, тож всі бажаючі ще можуть долучитися до акції. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, OpenNews, телеканал «Відкритий». Стають баристами та рятують життя. У Дніпрі вже 40 банкірів, лікарів, юристів, журналістів спробували себе в ролі бариста. Все для того, аби зібрати гроші для благодійності. Учасники вже перерахували майже 40 тисяч гривень на лікування хворих, допомогу медичним закладам та притулкам для чотирилапих. Організатори кажуть, планували, що акція триватиме лише в листопаді, однак вже грудень добіг середини, а бажаючи долучитися до доброї справи – не менше. Подарунки атовцям до новорічних свят. У Дніпрі пройшов завершальний етап акції «Лист солдату». Діти з різних куточків України взялися за олівець та фарби, аби намалювати солдатам вітальні листівки. На конкурс, кажуть організатори, надійшли сотні дитячих творінь. Як обирали переможців? Далі. У стінах облдержадміністрації обирали найкращі дитячі малюнки. Сотні хлопчиків та дівчаток долучилися до акції «Лист солдату», аби підтримати воїнів своїми малюнками. Привозять буквально з усіх районів нашої області і привозять не то, що там один-два малюнки, а привозять просто коробками. Ті хлопці молоді, які сьогодні, незважаючи не на погодні умови, не незважаючи постійні обстріли нашого ворога, стоять на своїх позиціях і правда і перемога буде за нами. Конкурс проходив у 2 етапи. Малюнки дітей від 6 до 9 років та від 10 до 15. Всі діти отримують новорічні цукерки, ну це вже ми розуміємо, що це новий рік. Буде там набори для творчості, олівці, там фломастери. Але саме ну, такий подарунок, який, ну, можна сказати, більш такий коштовний, це буде путівка в до табору «Козацька Січ» на Хортиці. Всі малюнки солдатам відвезуть рятувальники Дніпропетровщини. Крім того, передадуть солодкі подарунки дітлахам, які мешкають на Луганщині. Ми вже повідомили, що до них на День Миколая приїдуть такі сюрпризи. І для кожного з бійців це дуже пам'ятно. І вони просили частіше робити такі акції, бо вони там собі кладуть у форму. Або ці обереги кудись собі чіпляють на форму. І вони знають, заради чого їм треба повернутися живими додому. Дивившись роботи, визначилися з переможцями у віковій категорії від 10 до 15 років. Урочисто оголошуємо
малюнок за наше майбутнє, Кисільова Яна, 13 років, гурток «Петриківський розпис», міська станція юних техніків. Та у віковій категорії від 6 до 9 років. Перше місце у молодшій віковій категорії займає у нас Соломійка, 6 років, з малюнком «Захисти нашу країну, пам'ятай про батьківщину». Дуже гарно. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Баскетболісти Дніпра здобули 10-ту перемогу у всеукраїнському чемпіонаті. Цього разу на домашньому майданчику вони переграли київський будівельник. Рахунок матчу 88-66 на користь підопічних Дениса Журавльова. Усі подробиці баскетбольного поєдинку далі в сюжеті. Матч Дніпра і будівельника з перших хвилин відзначався безкомпромісною жорсткою боротьбою. Не обійшлося без травм. Незважаючи на це, господарі майданчику переважали своїх візаві у першій половині матчу. Вони краще захищалися та влучніше кидали у кошик суперника. А ось гостям не вистачало в діях свіжості. Ми старались теж, але після ігри в Харкові, я думаю, що наша команда ще дві ігри, ще не готова грати. Просто, если есть какая-то усталость, мы еще физически не совсем готовы, мы с головами не готовы, с комбинациями. Після перерви киянам вдавалося наблизитися до суперника та скоротити відстань до 5 очок. Однак дніпряни кожного разу знову повертали собі ігрову перевагу. Відповідально підходили до ігри, але на площадке все-таки это еще головы не хватает, это еще сыгранности. И чувствуется, еще нету такого чувства друг друга. Вот, и нету самое такое ответственности, то, что мы должны делать. В заключній чверті дніпровські баскетболісти змогли відірватися на 22 очки. Аби врятувати поєдинок, гостям вже не вистачило ані сил, ані часу. У підсумку 88-66 на користь Дніпра. Виконали всі установки, які просив Діма, розбирали кожне нападіння. Где-то в першій половині не сработали, но во второй половине добавили, сыграли более жестче в защите. Выиграли сегодня подбор 38-34. Ну и, конечно, очень радует 27 ассистов. Это показывает, что мы готовы играть не индивидуально, а командно. Наразі Дніпро має у своєму активі 21 очко і посідає друге місце в турнірі таблиці чемпіонату. Наступний матч дніпрян 25 грудня. Вдома перейматимуть команду з Тернополя. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. І беріть від життя найкраще. Залишайтесь відкритим. Нехай щастить!